наш Господь, Він є добрий. І бажаю поділитися декількома роздумами. І вчора на молодіжному була дуже така цікава тема. І для когось вона прозвучала, можливо, навіть як і виклик. Ким нам бути? Ким нам бути? Бо, я думаю, Андрій про це ще більше буде говорити. Ізначально, минулого тижня казали, що тема буде ні риба, ні м'ясо. І, в принципі, про це ми і говорили, про млявість людей. І хтось, можливо, проаналізувавши себе, отримав, ну, я реально є таким, і це для мене є виклик для того, щоб змінитися. І коли ми зазвичай з командою збираємось, і для того, щоб обговорити тему наступної молодіжки, одне із таких ключових моментів, на які ми звертаємо свою увагу, наскільки це є актуально. Перш за все для нас, але також, щоб це було і актуально для молоді, коли ми будемо проводити дану тему, коли прийде наша, як то кажуть, черга, проводити молодіжку. Щоб це було актуально. І сьогодні на ранковому служінні я помітив, що тема, про яку говорив Анатолій, вона була актуальна. Знаєте чому? Всі наче проснулися для того, щоб слухати. І коли тема, вона стає, ну, для нас звучить, вона є актуальною для нас, ми намагаємось своє вухо налаштувати, щоб, ну, щоб почути. І він говорив про сон. Якщо когось не було на ранковому, він говорив про сон. І сон, він є важливий. Фізичний, але духовний. Не треба в духовний сон впадати. І буду говорити про виклики. І чому це є актуально? Якщо ми відкриємо 1 Петра, 5 розділ, 8 віршик, там написано: «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить рикаючи, ричучи, як лев, що шукає пожерти кого». Нас Писання закликає до пильності, до того, щоб ми постійно стояли на сторожі, тому що за всякого часу може статися абсолютно все. Ми можемо дуже багато чого не очікувати, і воно може прийти в наше життя. І тут питання, чи ми пильнуємо. Чи ми пильнуємо? Яскравим прикладом, коли лунав виклик, і людина при цьому цей виклик прийняла, це є Давид. Коли філістимляни вийшли проти ізраїльського народу на війну, там були доволі непогані умови, прозвучали. Якщо ви нашого, то ми ваші. Якщо ми вашого, то ви наші. Ну, здається, що для чого багато смертей, або щоб військо чиєсь гинуло, якщо можна просто завдяки двом людям вирішити всю війну. Але військо Ізраїля не було готове прийняти цей виклик від Голіафа. Але був юнак Давид. Він був готовий прийняти. Тому що з ним був Бог. І він був в цьому впевнений. І як в результаті ізраїльський народ, він мав перемогу. І хотів би також більш затронути, що нам перешкоджає прийняти цей, прийняти виклик для того, щоб бути сильними, щоб противостояти цьому. І якщо ми відкриємо Числа, 20 розділ, будемо читати з першого вірша і нижче, три вірша. «І війшли Ізраїлеві сини, уся громада до пустині Цін першого місяця, та й засів народ у Кадеші. І померла там Маріам, і була там похована. І не було води для громади. І вони зібралися проти Мойсея та проти Аарона. І сварився той народ із Мойсеєм, та й сказали, говорячи, о, якби ми повмирали були, коли наші брати вмирали перед Господнім лицем». І там далі ще йде продовження. Була недостача. Не було води. І це спричинило те, що народ почав він обурюватись і повставати на Мойсея і на Аарона. І
якщо робити таку паралель на наше духовне життя, коли в нас в житті не вистачає молитви, не вистачає Слова Господнього, будь-яка річ, вона може нас настільки подразнювати, що ми вступаємо в конфлікт з іншими людьми. Тому що у нас дефіцит молитви, у нас дефіцит Слова Господнього. Ми в цьому не перебуваємо, і ми стаємо легкими до таких вражень, для того, щоб там емоційно взірватися, а потім жалкувати про те, або робити якісь справи, і тому що елементарно в житті не вистачає сили в молитві і не вистачає слова задля того, щоб протистояти тим хвилям або тим обставинам, які навколо нас. І інколи буває нам образливо, і це також спричиняє те, що ворог, він це використовує. І через образу він дуже сильно діє. І ми буваємо вразливі в цих викликах, і ми, буває, програємо. І якщо ми читаємо 9 і 10 віршик цього ж самого розділу, 20-го, і взяв Мойсей те жезло з перед Господнього лиця, як він наказав був йому, і зібрали Мойсей та Аарон громаду перед тією скелею, і сказав він до них: послухайте ж, неслухняні, чи з цієї скелі ми виведемо для вас воду? І не знаю, як вам, але мені здається, що Мойсею було дуже непросто з ізраїльським народом. Дуже непросто. Коли, можливо, ви навіть стикалися, коли проти вас стає там навіть 2-3 людини, і вам вже складно. А тут великий натовп повстає. І можна було би на місці Мойсея задаватися багато питання. Ну, скільки я вже для вас зробив? Скільки чуда Господь вже зробив через мене для вас, а ви все продовжуєте? І можна почути цю образу в словах Мойсея, що скільки. І через образу диявол буває багато що руйнує в нашому житті. І так само ми програємо інколи в тому, що ми є залежні від чогось. І також, читаючи далі, Господь сказав до Мойсея сказати скелі. Але Мойсей звик до того, що через посох, попередній раз він вдарив по скелі, і потекла вода. Коли були ще в Єгипті, завдяки посоху, жезлу, Бог багато чудес зробив перед фараоном. І він був в деякій мірі залежний від цього. Думає, для чого мені говорити, в мене є жезл. Я вдарю, і знову потече вода. І як наслідок, ми можемо зачитати 11 віршик, і підніс Мойсей руку свою та й ударив ту скелю своїм жезлом 2 рази, і вийшло багато води, і пила громада та й їхня худоба. І наслідок такого непослуху від того, що Мойсей не послухався, 12 віршик, і сказав Господь до Мойсея та до Аарона: за те, що ви не вірували в мене, щоб явилася святість моя на очах Ізраїлевих синів, ви не введете цієї громади до краю, що я дав їм. Як важливо чути те, що нам промовляє Господь. І коли він каже, що зроби так і так, ми можемо звикнути до того, що є певна закономірність в те, що відбувається, ми до цього звикаємо, лише Бог тільки так працює. Але Бог, він є дуже багатогранний. І він може зробити набагато більше через інші навіть обставини в нашому житті. Як важливо дати для Бога діяти. Діяти не лише через ті сфери, або не лише так, як ми звикли це отримувати. І
коли будуть лунати виклики в наше життя, щоб ми пильнували, ми не надавали би дефіциту води в наше життя, щоб у нас завжди була молитва, було спілкування з нашим Господом, щоб ми не ставали вразливими і не ставали пустими, щоб Бог міг через нас ще більше і більше діяти. І коли, можливо, нас оточують чи можуть образити, не давати цій образі набирати обертів, але приходити перед лице Господнє і зміцнятися в Нім. І наостанок бути сильними в Бозі і довіряти своє життя Йому. І хотів би запропонувати молитву, щоб кожен із нас, він був сильний в Господі, і коли лунає виклик в наше життя, щоб справді ми пильнували, ми стояли на сторожі свого серця і могли дати відсіч тим стрілам лукавого, які летять в нашу сторону. Піднімемося і будемо мати цю молитву.